Шановні молодяни, Кирило, Олена, сьогодні в вашому житті настав визначний, знаменний, радісний день. За взаємною згодою вибору та шлюб, кохання поєднало вас. Це прекрасне почуття основи людської сутності. І віднині ви несете відповідальність не лише особисто за себе, але й за ту найдорожчу кохану людину, з якою ви вирішили з'єднати своє життя та долю. Тому, виконуючи високі громадянські обов'язки, я виключно урочистої події прошу відповісти. Чи з доброї волі, за власним бажанням берете шлюб ви, Олена? Так. Ви, Кирило? Так. Тоді, за добрим народним звичаєм, прошу прийняти весільні обручки, як за поруку вашого кохання та вірності. Обручки дві, а доля вам тепер одна. Будь ласка, вручіться. Прошу скріпити ваш сімейний союз та згоду іти саме проходити, будь ласка, до столу. Дякую.
речам. Збережіть найдорожче, що подарувала вам доля, ваше кохання, і те, що ви отримали сьогодні офіційно вашу сім'ю. Колисайте дітей, готуй ваше прекрасне майбутнє. Не забувайте шанувати батьків ваших, бо вони є ваші горі. Усім присутнім в залі я бажаю здоров'я, мир та злагоду ваших оселях. А нашим молодятам ще й довго і довго бути разом. На щастя, на долю, на кохання, на довгий вік. На все добре, до року, молодим! Так, смотри, смотри, фотографируй.